Російську БМП-3 разом з десантом та танком Т-72 знищили наші військові біля Вербового на Запорізькому напрямку. Це був феєричний удар FPV-дроном. Ворожа техніка практично піднялась у повітря від потужності вибуху. На цьому відео робота 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Окрім того, в районі Вербового наші військові вразили ворожу бойову машину десанту 4М та штурмову групу піхоти росіян. Це вже відпрацювала третя бригада оперативного призначення. Але тут наголошу, інформація і відеопідтвердження знищення такої техніки є свідченням того, що ворог підтягує важку техніку вже ближче до лінії бойового зіткнення.